So, last time we were talking about the obstacles on the path of the spirituality and the spiritual awakening. Минулого разу ми говорили про перешкоди на шляху духовності, духовного розвитку і духовності. So we want permanent happiness all the time, in all the locations, in all the relationships. But if we do not remove the problems and the impurity of the mind, nothing is going to happen. Тож, якщо ми хочемо постійного щастя в усіх його проявах, стосунках і випадках, але ми не хочемо змінювати розум і прибирати забруднення в розумі, то нічого не відбудеться. So these impurities are the toxic impressions in the mind and emotions in the form of reaction, anger, anxiety, attachment, fear, and hatred. Ці забруднення в розумі, вони є токсичними емоціями, у формі можуть бути токсичних емоцій, реакцій, ненависті, страху, прив'язок і так далі. So say, for example, you reacted against me. Now, it's no problem. But your reaction in the mind will multiply and it will block the realization. That needs to be understood. Наприклад, ви зреагували проти мене, у вас була реакція проти мене, і в цьому нічого страшного немає, але ця реакція буде примножуватися, зростати, і це буде заважати вашій реалізації. And we do not understand this, and we say, okay, meditation will help me. Nothing is going to help you unless you purify the mind. І ми цього не розуміємо і стверджуємо, що добре, медитація нам допоможе, але ніяка медитація нікому не допоможе до тих пір, поки ми не очистимо розум. So after understanding these impurities, we have to go a little deep inside our mind. If you have a reaction, why the reaction has come, why the anger has come? It is due to the constant swinging of the mind to likes and dislikes, to the joy and the sorrow, to the pain and the pleasure. So this is the second problem we have in our mind. І якщо в нас з'явилася реакція, ми побачили, усвідомили цю свою реакцію, то нам потрібно піти глибше і зрозуміти, чому, з якої причини відбувається реакція або, наприклад, злість виникає у нашому розумі. І тоді, коли ми глибше аналізуємо, ми усвідомлюємо, що це тому, що наш розум прив'язаний до того, що нам подобається, і до того, що нам не подобається, до насолоди і до страждань. Do you want to know the real life example? Хочете знати приклад із справжнього життя? So you married to your honey because you loved. So after a few weeks and a month, what happens? Ви одружилися на своїй дружині чи вийшли за свого чоловіка, тому що ви любили. І що трапляється через декілька місяців або тижнів? So there was a love because of liking. Now you say, I don't like your habit. There is a disliking. It has come from the impurity of the mind, which we are not aware. And that is what the teachers are making you aware. Ви одружилися спочатку, тому що у вас була любов, означає, що ця любов, вона йшла від того, що вам подобалося, через вподобання, але тепер ви кажете, що
вам, наприклад, не подобається вашої коханої або коханого звичка, і тепер це вже не вподобання, дизлайк, і оці всі вподобання і дизлайки, вони йдуть від забрудненого розуму, і це те, що ми не усвідомлюємо, і це те, що нам намагається показати вчитель. I have not to look at the person, event, in a situation whether I like or dislike. I have to focus my mind inside. What likes and dislikes I have in my mind, it comes because of the impurity in the mind. That is the second problem. І мені не потрібно дивитися на ситуацію чи на людину, що мені в ній подобається, не подобається. Мені необхідно змістити фокус всередину себе і подивитися, що мені подобається, що не подобається, і чому з'являються ці вподобання і невподобання. І вони йдуть від забруднень розуму. Did you understand the two sets of problems of the mind? Чи ви зрозуміли дві групи проблем у розумі? Go on asking the question that why I have these two sets of the problem. Продовжуйте задавати питання, чому в мене з'являються ці дві сфери проблем. So the master says it is because of ignorance. I don't know my real nature and I have a false assumption and a wrong notion that is due to the ignorance. So we have three sets of problems. Майстер каже, що це через забуття незнання, тому що я не знаю своєї істинної справжньої природи, і таким чином в нас додається третій список проблем. Your focus is that why the hell my mind reacts, why the mind has a likes and dislikes, why the mind has a reaction, anger and anxiety. And we come to the conclusion because I don't know my real nature, one aspect. Second is I have a false assumption, wrong notion about my life. Ви продовжуєте себе запитувати, чому у розумі з'являються, з якого дива в розумі з'являються, наприклад, турботи, хвилювання, реакції або злість. І на цьому залишається ваш фокус, а ще тому, що у вас є неправильне, фальшиве, неістинне сприйняття і припущення щодо свого життя. So the Eastern wisdom or every master explains the three sets of the problem. First, we say the impurity, likes and dislikes, and the dual, when the mind continues to swing, it is known as the distraction and or superimposition. And the third is the ignorance, the false assumption that we have about our life. Отож, майстри описують три списки проблем. Перший – це забруднення в розумі, також лайки, дизлайки, дуальність, коли ваш розум кидається з одного в інше, або суперпроекції, і також третій – це забуття, незнання. So, is it possible to get rid of all the three sets of problems completely? Чи можливо позбутися всіх трьох випадків проблем абсолютно повністю? What do you think? Як ви гадаєте? So last week there was one car and I said I like this car. So one of my students said, "Oh, you have a liking for the car and you have a disliking for the other car." Минулого тижня Гуруджі побачив, там була машина і сказав, що вона йому подобається.
На що його учень підмітив, що ось дивіться, у вас є лайк, вподобання в одну в сторону однієї машини, але інша вам не подобається. So your mind is impure. Отже, ваш розум не забруднений. What should we do? Що нам робити? I'm giving you a very pragmatic, practical approach of life. Я даю вам дуже практичний підхід до життя. So those who are awakened, they will continue even talking in the same way of likes and dislikes, pain and the pleasure. But their likes and dislikes, their pain and the pleasure is just like the lotus leaves on which the water does not stay. They just talk for the sake of talking. But inside, that likes and dislikes are the water drops, they do not stay on the lotus leaves. Отож, ті люди, які просвітлені, які прокинулись, просвітлились, вони будуть говорити про вподобання, про те, що їм подобається, не подобається, просто задля того, аби говорити, з метою розмови, з метою підтримання бесіди. Але їхні вподобання і те, що їм не подобається, їхня насолода і їхня печаль, вона не буде на них відбиватися. Це буде як вода на листку у лотоса. Вода з листочка лотоса завжди стікає, вона ніколи не залишає там сліду. Таку аналогію дає Гурджа. But for those who are not awakened, what will happen? They stick to the likes and dislikes. Their mind will full of the impurities. They will have a stress and anxiety, duality and a conflict. Але для тих, хто ще не прокинувся, вони будуть застрягати, вони будуть триматися за ці вподобання і дизлайки, їхній розум буде сповнений забруднення, у них буде переважати відчуття тривоги, стресу, страху і так далі. So it means for the awakened, there is no problem. For the not awakened, there is always a problem. І це означає, що для того, хто не прокинувся, проблеми не існує, а для того, хто прокинувся, проблеми не існує, а для того, хто ще не прокинувся, завжди є проблеми. Let me give you another real life example. The Sasha came to India. He cooked the borscht and I liked the borscht. I still like the borscht. But if I don't get it, I'm happy. But if you like something and you don't get it, you are unhappy. І ще один приклад із реального життя. Саша приїздив до Індії і готував борщ, і мені він дуже сподобався, і мені дотепер подобається борщ, але якщо я не отримую борщ, я все одно залишаюся щасливим. А ви, якщо не отримуєте те, що вам подобається, стаєте нещасними. Did you understand? Arman says no. Чи ви розумієте? Арман каже ні. Purity of the mind means you are totally free from any condition, event, person, relationship outside. Чистота розуму означає, що ви абсолютно вільні від будь-яких умов, людей і подій у зовнішньому світі. I may say that, maybe I don't like your habit, you reacted, but I have no impression in the mind left. Я міг сказати, наприклад, я можу сказати, що мені не подобається ваша звичка, і ви навіть можете зреагувати на це, але в мене в розумі не залишається жодних вражень і слідів від того. And that happens because you have removed these three factors, the impurity, the distraction, and the ignorance from the mind. Then you are always happy.
І це трапляється тоді, коли ви прибираєте ці три фактори з вашого розуму: забруднення, те, що вас відволікає, і незнання, і тоді ви завжди щасливі. Did you understand? Чи вам зрозуміло? If you have understood, so from today, you remove all the likes and dislikes, reaction, anxiety, and anger against anyone in the world. Are you ready? І якщо ви зрозуміли, то ви від сьогодні приберете усі ваші лайки, дизлайки, вподобання, все, що вас відволікає, прив'язки. Ви готові до цього? No, I'm not ready. I still have a lot of problems with others. Ні, я не готовий. У мене все ще багато проблем з іншими. That is the impurity of your mind. Це і є забруднення у вашому розумі. Go back to Buddha's Eightfold Noble Path. Right knowledge, right thought, right speech, right action only will come because of the purity of the mind. Then only you will succeed in mindfulness. Otherwise, you keep on awareness of the breath for 20 years, nothing is going to happen. Повертаємося до Будди і його благородного шляху. Правильне знання, правильна думка, правильне мовлення і правильна дія. Тільки тоді у вас буде відбуватися ця зміна. Інакше ви можете хоч 20 років спостерігати за своїм диханням і нічого не зміниться. Now ask yourself, are we suffering every day, every hour, every minute, every second? А тепер підніміть таке питання для себе. Чи ми страждаємо кожен день, кожну годину, кожну хвилину, кожну секунду? I'm making this today's topic very, very personal. Я сьогоднішню тему роблю дуже особистою. Did you understand the question? Are we suffering every day, every hour, every minute, every second? Чи ви розумієте суть питання? Чи ми страждаємо кожного дня, кожної години, кожної хвилини і кожної секунди? No, some days are good, some days are bad. Ну, деякі дні хороші, інші не дуже. You are missing something. Вам щось тут бракує. What you are missing, let me tell you. Що вам тут не дістає? Дайте я вам скажу. You wake up in the morning and you have reluctance to get up. You have a sense of dullness. You have heavy limbs. You have a lot of thoughts in the morning. That is the impurity of the mind. It is going to live throughout the day. Aha. Ви прокидаєтесь, наприклад, зранку із повною неясною головою, у вас важкість в тілі, і це і є забруднення, які піднялися і будуть вести вас крізь день. See the subtler nature of the understanding. You have a judgmental attitude even towards the weather, people, food. Mind is impure. Подивіться глибше на це розуміння. Якщо у вас є, якщо ви засуджуєте, у вас засуджує ваше ставлення, це засуджувати по відношенню до інших людей, їжі і погоди, це все відбувається в розумі, ставлення вашого розуму, то це вже зразу забруднення. You think it is natural. No, it is not natural.
because these factors are coming from the impurities of the mind. Ви думаєте, що це природньо, природнім чином, але це не так, це не природньо. Ці фактори, вони йдуть із забрудненого розуму, від забруднень у розумі. You are getting lost in a repetitive thoughts, drives, feelings of reaction and anxiety and anger. Your mind is impure. You think it is casual? No, it is not casual. It is a very serious matter in the spiritual discipline. Ви губитеся у своїх повторювальних думках, у своїх негативних відчуттях, таких як страхи або тривоги, у якихось уже паттернах, які постійно повторюються. Ви думаєте, що це звичайно, що це природньо. Це насправді не природньо і не звичайно. Це дуже серйозний предмет обговорення у темі духовного розвитку, у духовній дисципліні. You never feel at ease when you wake up in the morning. You have a sense of reaction and repetitive thoughts. It is because of these three factors which I just explained. Ви ніколи не прокидаєтесь легко, з легкістю вранці, у вас зразу вже є реакція і ці повторювані думки, які повторюються. І це саме через оці три фактори, які я назвав вище. Are you understanding that? Чи ви розумієте це? I understand, but I will not practice it. Я розумію, але практикувати не буду. I'll still keep the reactions and likes and dislikes against the people all the time. Я все ще тримаюся своїх переконань, вподобань і дизлайків щодо людей весь час. So this is the story how we suffer every day. Це історія про те, як ми страждаємо кожного дня. What about every day, every hour of suffering? Як на рахунок кожної години страждання? There is a kind of a distraction. You know, I'm doing something and my mind is distracted. I don't think it is an impurity. But in spiritual discipline, it is the greatest impurity. Наприклад, щось, що мене відволікає. От я зайнятий якоюсь одною справою, і тут у мене, що мій розум мене відволікає. І я не думаю, що в цьому... You have likes and dislikes, reaction, you have likes and dislikes every hour, you have pain and the pleasure. Oh, what a... Nah, you curse the weather. Every hour we are suffering. Кожну годину ми страждаємо. У вас є вподобання, лайки, дизлайки по відношенню навіть до погоди. Ви концентруєтесь на насолоді або на чомусь неприємному. Це і є оце відволікання. Irritation, agitation in your mind continues every hour. Do you think that will you succeed in mindfulness? Answer is no. Це роздратування виникає у вашому розумі кожної години. Ви думаєте, що ви отримаєте успіх у медитації? Відповідь ні. What about every minute of suffering? Як на рахунок кожної хвилини страждання? I feel the boredom. You become bored because of yourself. So you will bore everyone. That is suffering. Наприклад, мені нудно, я нудьгую, але ти нудьгуєш через себе, і ти будеш, і всі через тебе будуть також нудьгувати. Неважливо, хто біля тебе буде знаходитися. You are driving and your mind starts craving for something. There is a sense of frustration. That is every minute of suffering.
Наприклад, ви ведете машину, і ваш розум починає хотіти чогось, прагнути чогось, і з цим з'являється відчуття фрустрації. Це також є те, що заважає. And even ask you, how are you? I'm very happy. I'm okay, I'm good. And the next moment you start talking about your story. You are unhappy. Think. Хтось вас запитує, як ваші справи. Ви кажете, що я добрий, я нормально, і потім вже наступної хвилини ви починаєте розказувати свою історію. You start judging every event, every situation, every person, every minute. You are suffering. Judgmental mind always suffers. Discernment mind always enjoys. Ви починаєте судити кожну подію, кожну людину, і такий розум, той, що засуджує, він або судить, він завжди страждає. Той розум, який відсторонюється, він завжди насолоджується. Are you understanding? Чи вам це зрозуміло? I've explained you every day of suffering, every hour of suffering, every minute of suffering, and we are not aware that we are suffering. What a great surprise. What an amazing fact of the human race. Я пояснюю вам кожен день страждання, кожну годину страждання, кожну хвилину страждання, а ми і не усвідомлюємо, що ми страждаємо, ми цьому не свідомі. Який величезний, яка несподіванка, яка дивина нашої людської раси. So Buddha is talking about this suffering. The world is suffering. This is what the suffering is. Тож Будда говорить про те, що світ страждає, про це страждання він говорить. Це і є той світ, що страждає. Oh, I'm suffering, then what? Sometimes I suppress my suffering. Sometimes I react to the suffering. When I feel the person in front of me is weak, I just react in anger. And when I find the person in front of me is stronger, then I suffer inside. I'm suffering all the time. Страждаю я, що тут такого, подумаєш, іноді я приховую своє страждання, пригнічую, іноді я реагую на своє страждання, експресую його. Людина, яка знаходиться проти мене, якщо я відчуваю, що вона навпроти мене, що вона слабша, я буду виражати агресію. Якщо я відчуваю, що людина сильніша від мене навпроти, я буду страждати всередині себе. So when we purify the mind, knowledge, wisdom awakens. Тож, коли ми очищуємо розум, знання і мудрість прокидається зсередини. When you detoxify your body, you feel the lightness in the body. Same way the mind works. Коли ви очищуєте, проводите детокс вашого тіла, ви відчуваєте легкість у тілі, і те ж саме відбувається з розумом. We should learn how to work, how to think and speak without attachment. That is going to change my mind. Ми повинні навчитися, як говорити, працювати і думати без прив'язок. Це і зміни мій розум. So when you think, speak, and act in the world, your mind is very clear what need is there for I to gain anything, what loss by not gaining. If you have that sense of awareness all the time, your mind is 100% pure
you can be in the state of meditation 24/7. Коли ви думаєте, говорите і дієте у світ, виражаєте себе у світ, ваш розум повинен думати, що він може отримати, що він може втратити у даному випадку, знаходитись відстороненим. Тоді таким чином ви знаходитесь 24/7 у медитації. Buddha says right thought, right speech, right action. Krishna says equanimity of the mind. Same thing. Будда говорить правильна думка, правильна мова, правильна дія. Кришна каже рівність, баланс у розумі. Те ж саме. Are you practicing and listening the lessons every day? If not, there is a sense of laziness, and the laziness is the greatest enemy in the spiritual discipline. Чи ви практикуєте і слухаєте лекції кожен день? Якщо ні, то це є лінь, а лінь найгірший з ворогів під час духовного шляху, дисципліни. We are going deeper, That is why, I'm just talking of these things. Ми йдемо глибше, саме тому я розмовляю про ці речі. You have a reaction inside that is already stored in your soft drive, or you can say the hard drive in the mind. And because of that like and dislikes, you see a person, instantly your mind is in the mode of reaction. That is the greatest impurity. У вас в розумі вже є таке ніби записане, вбудоване враження, наприклад, про якусь людину. І тоді, коли ви бачите цю людину, ви одразу видаєте реакцію на цю особистість, і це є одна з найбільших забруднень у розумі. Reaction is hidden inside. I open my eyes, look at you, so that reaction goes through the sense organ and disturbs me. That is the impurity of the mind. And I feel as if someone else is disturbing me, but I'm disturbed because of myself. Реакція знаходиться у вашому розумі, ви дивитесь на когось з відкритими очима, ця реакція виходить якби через ваші органи чуття, і нам здається, що хтось інший нас турбує або відволікає, але насправді це ми самі себе турбуємо і відволікаємо. Ця реакція, вона якби спрацьовує проти нас самих. That is why what the master says, do you remember? They say control your sense organs. Саме тому пам'ятайте, що говорять майстри, контролюйте свої органи чуття. Lao Tse used to say, he did not say control your sense organ. He said, I have just to teach you three things: simplicity, patience, compassion. Who said it? I'm sorry, I haven't heard the name. Lao Tse. Lao Tse, це ім'я. Він говорив, що він не говорив контролюйте свої чуття, але він говорив, я хочу вас навчити простоті і співпереживанню, співчуттю. Simplicity, compassion and і терпінню, спокою. So when that impurity is gone, then only what will happen to this mind will desire the real self 24/7. That will make you the highest level of a seeker, and the seeker always succeeds in the journey.
Тож, якщо цей баланс у цього в розумі буде досягнуто, тоді те, що в нас буде відбуватися в розумі, це те, що він буде прагнути лише істинного «я» 24/7, і це зробить вас таким чином найвищим із категорії шукачів. Are you all understanding? Чи ви усі це розумієте? And are you also understanding that why we did not succeed? Even after doing meditation, mindfulness for 40 years, 20 years, spending 7 days retreat, 15 days retreat, nothing is happening. І чи ви також розумієте, чому ми не міняємося навіть через 20-40 років з 7-денної медитації, щоденної медитації, проводячи 7, 12, 20 днів ретриту, чому не відбувається зміна? Forget about the greatest masters, Buddha and the Krishna. Did you listen to an ordinary teacher? Did you follow the discipline? No, I have a lot of challenges. How can I follow the discipline? Забудьте про великих майстрів Будду і Крішну. Чи ви слухали звичайного вчителя? Чи ви йшли і слідували простій дисципліні? Ні, як я можу бути дисциплінованим, якщо в мене багато своїх проблем? Let us have some thoughts again towards the 3 sets of problems of the mind. Давайте знову повернемося до 3 сетів проблем у розумі. Emotional turbulence, binding desire and cravings, reactions and suppression that we experience every day is the manifestation of the impurities of the mind. Емоційна нестабільність, бажання, які нас зв'язують, зв'язуючі бажання, сильне прагнення до чогось, реакції або подавлені емоції – це щоденне проявлення забруднень у розумі. And I become very intelligent because I'm holding them inside. So what will happen? If you are holding them inside, anger, greed, jealousy, reaction will erupt at any point of the time in your life. Impurity. І я стаю дуже розумним, тому що я тримаю всі ці реакції, злість, жадобу, ревнощі всередині, і якщо я їх тримаю, вони можуть вибухнути в будь-який період в моєму житті. If anger makes you happy, you are a non-seeker, even if you are listening to me. Think of it. Якщо злість робить вас щасливими, то ви не являєтесь шукачами, навіть якщо мене слухаєте. Подумайте про це. And if anger causes you the pain, you contemplate and reflect, and you promise to yourself that I'm not going to react again, you are a seeker. І якщо злість привела вас у біль, і ви проаналізували і прослідкували свої емоції і пообіцяли собі не реагувати так само знову, то тоді ви seeker. When you reacted last week, you stopped talking. How many days? A week has passed. So anger is still there in you. How can you achieve that peace in mind? Коли ви реагували минулого тижня, наприклад, і перестали спілкуватися, перестали говорити, і скільки днів пройшло відтоді 7, то це означає, що злість все ще всередині вас. Отже, як ви збираєтеся досягнути спокою в розумі? Do you understand this point? Чи вам зрозумілий цей пункт?
The unwholesome latent tendencies, they manifest in any time. That tells your behavior and attitude and the journey towards the self-discovery. Ці тенденції, вони проявляються увесь час і таким чином відволікають вас від вашого шляху до себе у своєму самодослідженні. As a seeker, you reacted, it will happen. No problem at all. But as a seeker, you contemplate, you reflect on it, you promise to yourself that I will keep the mind at poise and the peace, is becoming a seeker. Як, будучи сікером, ви зреагували, і це нормально, це відбуватиметься, але продовжуючи бути сікером, ви проаналізували, відрефлектували і пообіцяли собі більше так не робити, не реагувати. І це саме вас і зробить шукачем. I asked my master, do you become angry? He said, yes. Я запитав свого вчителя, свого майстра, чи ви стаєте злим. Він відповів так. So you will start thinking, then where is the difference between the master and me? Тоді ви почнете думати, а де ж тоді різниця між мною і майстром? I have already answered this question in the earlier part of my talk. І я вже відповів на це питання у попередній частині моєї промови. So in Buddhism, we say it is viparyaya. In other masters, they talk of the vikshepa. It means the distraction, the wandering nature of the mind between opposite likes and dislikes, pain and the pleasure, etc. У буддизмі ми називаємо це віпарарая, і в інших традиціях це по-іншому називається, коли розум продовжує блукати, кидатися від вподобань до невподобань, тобто це оце відволікання, те, що нам заважає від насолоди до страждань. How to know it? Як це знати? Як це знати? How many times you did not listen to me even while being present in the session? Your mind distracted to some other thought, then you brought it back. That is what the restlessness of the mind. Як багато разів ви не слухали мене, навіть будучи присутніми на лекції, тобто ваш розум відводив вас кудись, а ви його потім повертали сюди. Це один із варіантів цього відволікання в розумі. Buddha spent more than 6 years learning all these things before he achieved the success. And we think, just one practice, nothing is happening. Будда витратив майже 6 років до того, як він досягнув успіху. А ми думаємо, що одна сесія, одна практика, нічого не відбувається чомусь. Maybe you are greater than Buddha. Можливо, ви величніші за Будду. Third problem, I was talking of ignorance. Fundamentally, the root of all the ignorance means false assumption is that I don't know my real nature. І третя проблема, про яку я говорив, це забуття, незнання. І основний такий фундаментальний корінь цього незнання – це хибне припущення, що я не знаю своєї істинної природи. So when I don't know my real nature, I
make the false assumption that I am the body, I am the mind, and that causes the problem. Тож, коли я не знаю своєї істинної природи, я роблю ці хибні припущення, що я є тілом, що я є розумом, і це і призводить до проблем. We're entering into a serious journey. Ми ми вступаємо в серйозну подорож. So what is inside my head will manifest outside in my behavior and action. І те, що всередині моєї голови, воно проявиться назовні у моїй поведінці, в моїх ставленнях. There is a car, and the car has wheels, and there is a driver. Є машина, в машині є колеса і є водій. Mind is like a driver, and the action is like the wheels of a car. Розум – це водій, а дія – це як колеса машини. And the car can only go in the direction that driver wants. І машина може поїхати тільки в тому напрямку, в якому хоче цього водій. That is the relationship between mind and our action, mind and our behavior. Це і є стосунки між нашим розумом і діями, розумом і поведінкою. If the mind contains that impurities of the anger and the reaction, action is going to manifest in harsh words. And that is what we do. І якщо у розумі багато реакції і злості, він наповнений цими забрудненнями, то дія і відбудеться, проявиться як у якісь грубі слова. Це те, що ми і робимо. And because of the ignorance, I start blaming others. Other is responsible for it. Hence, I need not to change. І через незнання, забуття я починаю звинувачувати інших, що інші в цьому винуваті, отже, мені не треба змінюватися. Are you getting it? Чи це зрозуміло? No, I'm getting it, but I'm not going to change. Так, мені зрозуміло, але я не збираюся мінятися. Because I know more than Buddha. Тому що я знаю більше, аніж Будда. You have the same attitude of the joy, meeting with everyone without preference of the likes and dislikes. Your mind is pure. You are still working. Якщо у вас однаково, ви переживаєте однакове відчуття насолоди і спокою, зустрічаючись з різними людьми, тоді ваш розум чистий. So without attachment, when you are thinking, speaking, and acting, it is like writing on the water. Без прив'язки, коли ви говорите, дієте і думаєте, це як писати по воді. It leaves no mark or impression on your mind, and the mind is free. Це не залишає жодного сліду або відбитку на вашому розумі, і ваш розум завжди вільний.
that mind is the pure mind. Такий розум, він чистий розум. So we have to think and speak and act in a way during the entire day, not only to bring an end to the suffering, but also to purify the mind. That will help me achieve success. Отже, ми повинні думати, говорити і діяти протягом всього дня таким чином, аби досягнути цього, це і буде допомагати очищати нам розум, і це принесе нам успіх. Don't forget, I'm going to link today's talk to the conventional methods to purify the mind. Не забувайте, що я прив'язую цю тему сьогоднішню до традиційних методів очищення розуму. You reacted to someone, you contemplated and reflected, you realized that it is because of your impurity of the mind, and the next day you meet the same person, you say sorry. You realize that it is your mistake, you express it, and the life changes. Ви зреагували по відношенню до когось, і тоді уже, наприклад, на наступний день ви зустрічаєте цю людину і ви кажете, я перепрошую, мені шкода. Ви розумієте, ви зробили рефлексію, проміркували про це, сказали, що це ваша вина, і тоді життя змінюється. And if you keep sitting at your home, you say sorry in your mind, that is not going to happen. You have to come out and express in your behavior and action. You express anger in behavior and action. You have to express compassion, kindness, forgiveness in action also. That is the only way to purify the mind. That is the conventional method. І якщо ви будете сидіти вдома і в своїй голові просити пробачення у цієї людини, то нічого не станеться. Ви виразили за допомогою слів і дії злість і реакцію, і таким самим чином вам треба буде виразити за допомогою слів і дії співчуття і доброту, і лише тоді поміняється розум, тільки так змінюється розум. Outer level of the impurities can always be purified by the speech and the action outside. That is the conventional method. And when you practice meditation, the inner tendencies, which is hidden inside of which you are not aware, will be purified by the practice of the meditation. Зовнішній прошар забруднень може бути очищений за допомогою дій і слів, за допомогою традиційних методів очищення розуму, а потім ви сідаєте в медитацію, робите практику, і за допомогою практики очищуються внутрішні забруднення, які сховані, приховані. Don't forget the three sets of problems. First set of the problem is the impurities of the mind. Second set of the problem is caused by the likes and dislikes. That is why the mind is constantly wandering. And why these two set of problem is there because of ignorance. Не забувайте про ці три сети проблем у розумі. Перший – це забруднення, другий – призведений вподобаннями і невподобаннями, коли розум губиться туди-сюди, бігає, і третій – це забуття, незнання. And these three sets of the problem has many layers.
One is the outer expression, simply laziness, reluctance, but it has a deeper layer of the impression in the mind. If I don't break it, nothing is going to happen. І ці три сети, вони мають різні прошарки, різні шари і по-різному виражаються. Це може бути як зовнішнє вираження. Наприклад, зовнішнє вираження такого шару може бути лінь. Але якщо я не прорву цю лінь, не зламаю цей паттерн, то тоді нічого не відбудеться. So please, I request you, please listen to this talk again and again and find out everyday challenges that your mind poses to you every hour, every minute. Make a list so that we can start working on the conventional methods to purify the mind. Будь ласка, я вас прошу, слухайте, переслуховуйте цю лекцію, рефлектуйте і зробіть, відзначайте, помічайте кожного дня, які випробування для вас готує ваш розум, і зробіть із цих випробувань кожну годину, хвилину, зробіть із них список, щоб ми могли почати працювати над ними за допомогою традиційних методів. You have every right to ask the question. І у вас є право питати питання. Keep smiling. Be happy. Thank you. Продовжуйте посміхатись, бути щасливими. Дякую. Thank you.